Укрзалізниця відновлює пасажирські перевезення. Ковальчанка Катерина Куцик уже спланувала поїздку до столиці. Перший за час карантину рейс з Ковеля на Київ запланували на 3 червня. Прийшла без проблем, купила квиток і все. Буду їхати 3 числа. Пасажирський потяг «Київ-Коваль» курсуватиме по непарних числах і не зупинятиметься у Клевані, Рівному та Здолбунові через епідеміологічну ситуацію в Рівненській області. А от дістатися з Ковеля до Одеси можна буде лише з пересадками. Моїй старшій доньці потрібно в Одесу на навчання. Купили квиток з пересадками. На Київ, а далі будемо якось добиратись до Одеси. Там ввечері потяг. Незручно, звісно ж. Серед нововведень також продаж квитків у касах вокзалу за 90, а не за 45 чи 60 днів, як це було раніше. Однак, згідно з карантинними вимогами, продають лише половину наявних місць. Купейному і плацкартному вагоні, там, де розміщено 4 людини, нижнє і верхнє місце, і бокові в плацкартному тільки нижні полки. Тобто загрузка вагона є 50%. Вокзал у Ковелі відкрили з 7:30 ранку до 21 години вечора. Люди приходять до кас у захисних масках та дотримуються безпечної дистанції. В залі очікування порожньо. Хоча на свіжо пофарбованих кріслах також з'явилися роздільні мітки. Жовті позначки, значить, що пасажири, якщо заходять в зал, щоб вони сиділи на відстані не менше 1.5 метра один від другого. І так же само в нас на касах є попереджені знаки, щоб без масок не заходити. І плюс так же само лінії стоять біля кожної каси. Повністю ми зали продезінфікували, покрасили лавки, прибрали грибки, поправили плитку в вокзалі, бруківку, туалети побілили, покрасили. До карантину на станції Коваль курсували 36 пар дизель-потягів. З 1 червня тут відновили рух лише на 3 приміських маршрутах – до Луцька, Наманевичі та Іваничі. Коли і які рейси можуть відкритися в подальшому, визначатимуть обласні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, зазначають на залізниці.